let it bang, bang. Друзі, вітаю. 10 березня. Слава Україні. Вже другий раз починаю знімати ролик. Щось у мене камера барахлить. Телефон вже, мабуть, скоро хоче вийти із ладу. Ну, річ не об этом. Річ іде о тому, ви задаєте питання, я періодично на них відповідаю. Питання стосувалося, пропала матка, що робити? Або чи нема на продажу зимувалої матки і тому подібне. Так як, ну, бувають випадки, коли в період зимівлі по якимось причинам тратяться матки у бджолярів, і кожен бджоляр, ну, кожен, не кожен, то таке. Багато бджолярів, котрі шкодують свою єдиницю, хочуть врятувати і тому подібне, починають шукати матки, де можеш придбати і рятувати і тому подібне. Ну, якщо добре пошукати, можеш, звісно, що знайти і матку. І так як для таких цілей є бджолярі, котрі тримають, скажімо так, от таких маток запасних, щоб потім їх продавати. Ну, наскільки це буде оправдано і тому подібне, тут уже спорне питання. Я відношуся до такого контингенту бджолярів, котрі, ну, по великому рахунку, питаються не рятувати такі сімейки, так як це, на мій погляд, дурна трата часу. Звернули увагу, нічого не літає, 10 година, тільки починають потрішки вилітати, ночі був мороз, мінус 10, мороз десь мінус 2, зараз 10 година дня, плюс 5, потрішки починають вилітати. І що робити, ви питаєте, що би я порадив в таких випадках? Ну, що можу порадити? Я в таких випадках все ж таки вирішу таку сім'ю не рятувати. Так як таку сім'ю, щоб врятувати, потрібно вкласти ресурс. І він, на мій погляд, економічно невигідні, ну, затрати по відношенню к результату. Так як факт того, що ви її врятуєте, є, але ви повинні на нього потратити ресурс. Як можливо врятувати? Починають, скажімо так, із сімейок сильних, брати якийсь розпліт, подкладати туди, щоб вони почали, там, я не знаю, тягнути маточник і тому подібне. Є вероятність, що спасте? Є. Ну, а також є вероятність, що в ту сім'ю, від котрої забрали розплод, її ослабли. Так як ті бджілки якраз зараз йдуть, ну, на то, щоб сім'я гарно розвивалася. А ви від них то заберете. Це один із варіантів, як її можеш рятувати. Другий варіант – це придбати матку. Друзі, зараз, якщо хтось продає матку, ну, це на мій погляд, можливо, я ошибаюся, але я в своїй практиці зустрічав тільки таких людей. Якщо хтось от зараз годен продати матку, це тільки та матка, тільки, ну, він зможе забрати от такої сім'ї, ну, з котрої не є ніякої перспективи, де там залишилась горсть пчоли і матка. І йому не шкода, тим більше, якщо за неї дасте 300 гривень або 400 на даний момент часу. Він тільки буде за. І, звісно, що таку би матку продав такий бджоляр. Так що, а якщо така матка довела, ну, скажімо так, сім'ю до такого стану, не факт, що вона вас спасе, вашу ту сімейку. Також є ризики транспортировки, так як ще холодно, і є вероятність, що навіть якщо матка більш-менш була якась нормальна, то вона може подморозитися за ніч і прийти, скажімо так, в негодність. А ви на це все потратите ресурс. Якщо вже питати, що би я зробив в такому випадку, ну, наприклад, от стоять у мене 5 вулів, да, от тут. І, наприклад, тут пропала матка. Що би я зробив? Я би дочекався гарного теплого дня, гарної теплої днини, коли б бджолки би літали. Я би ці всі рамки достав із гнізда, розтряс би їх тут по городу, от тут, ну, прямо перед вуликом. Цей вулик би забрав з міста геть. Забрав, щоб вони не мали свого місця. Всі би трішки вулі роздвинув. Трішки туди, трішки туди. К чому би це привело? Ті старі бджоли, котрі вже ні на що не волошні, вони би, скоріш за все, залишились там в траві де-небудь і, ну, вже не піднялися. Ті, котрі бджілки все ж таки хотіли би далі жити, розвиватися і тому подібне, у котрих є ще ресурс для цих діл, вони би почали припрашуватися к сусіднім вуллям, так як інстинкт само,
збережень ніхто не відміняв, і вони би почали припрашуватися до сусідніх вулів. Вони би туди припросилися, бджілки, коли припрашуються, їх сім'я запускають на определених умовах, де ця бджола заходить і вже приймає умову вуля і починає працювати на добробут, скажімо так, цієї нової сім'ї. Потім, через місяць, грубо говоря, трішки більше, бо через місяць то рано, трішки більше, там нехай буде півтора місяця, ви з цих чотирьох сімей берете по одній рамці розплоду, ставите старий вулик на місце, бух, і у вас вже пакет. Чотири рамки розплоду, обсіжені бджолою, це не доходяга сім'я, це нормальний, такий, скажімо так, нормальний рух цієї сім'ї і для медозбору і тому подібне, так як це рівносильно пакету. Тим більше, якщо його зробити не 5 травня, а 20 квітня, це у нього ще в плюс фори 2 тижні. В той період уже і матку проще знайти, і тепліше, і більш якісні будуть матки, так як вже можливо купити і молодих маток. Ну, зараз почнуть спеціалісти писати, що які матки в тих числах можуть бути нормальними. Ну, є різні умови і різні, скажімо так, результати. У нас, наприклад, завжди на 28 квітня вже є молоді плодні матки. Ну, ми їх на той період ще не продаємо, так як буває, що холодновато. А з числа 2 травня починаємо реалізовувати. Так що в той період вже можеш придбати. Все. Ви. Ну, я би так порекомендував допомогти тій сімейці. Це найкраще, на мій погляд, результат. Звісно, що зі мною будуть і не згодні, так як хтось, можливо, колись підставив кому-то там рамку, там залишилась горсть пчоли, вони розвилися, принесли 100 кілограм меду. Можливо. Можливо і таке. Ну, коли у вас, друзі, там, я не знаю, 200 сімей, грубо говоря, і ви 3% тратите маток із цілої пасіки. Це, грубо говоря, 6 сімей. Ну, я би то не робив, я би то не рятував. Я би ліпше так зробив, як я вам кажу. Все, друзі, трошки починаю відлітати. Свої мислі я вам озвучу, так як питаєте, а приймати рішення вам. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!